Як не опускати руки і не зневірюватись, коли складається враження, що попри всі втрати нашого народу, нічого не змінюється, а навколо всі кричать зрада? Нехай перестануть кричати і плакати, а почнуть працювати. Це нам дуже поможе. Ми мусимо працювати. Бачите, в чому є ситуація? Яка є ситуація? 70 років, тут на Заході 45 років, на Заході, в західних областях України 45 років, у нас тут 70 років існував радянський режим, який полягав на тому, щоб з людей зробити невільників. То значить, вони казали, про все подбає партія і держава. Тобі не треба нічого думати. Ти тільки будь готовий приймати і не роби контрреволюцію. Але ти є цілковито залежний від держави, яка про тебе цілковито дбає. І люди так цим перейнялися, що сьогодні чекають, щоб влада чи хтось інший їм все дали в руки. А так не буде. Ми будемо щось мати, коли будемо всі працювати. Кожен. Будемо старатися, здобувати, вчитися, працювати. Тоді щойно будемо мати. Не думаємо, що хтось щось нам без нашого зусилля дасть.